Андрій Рубловик займається фотографією 10 років, працює у різних жанрах, останні 2 роки у стилі ню. На виставці експонується 40 світлин. Фотограф каже, на його роботах зображені як знайомі дівчата, так і професійні моделі. Хтось соромиться. У мене були різні моделі. Були ті, які дуже хотіли. Але соромились. Доводиться з ними працювати. У мене є способи, як розслабити людину, щоб вона почувала себе комфортно. Найбільше Андрій пишається однією із своїх останніх робіт. Получилось немножко не така, як всі, на мій взгляд. Ну, є некоторі окремі елементи, які мені подобаються. От, наприклад, от ця шия велика. Мені, тобто, візуально це цікаво, як би. Організували виставку у підземному паркінгу. Локацію обирали, тому що хотіли дуже вразити публіку. Ще в Миколаєві і в Україні ми не зустрічали жодної фотовиставки у підземному паркінгу. Анна Ахтимович розповідає, її чоловік також фотограф, тому вона намагається спостерігати за роботою місцевих фотографів. Ділиться враженнями від експозиції Андрія Рубловика. У мене свої асоціації з різними хорорами, з якимись такими моментами з фільмів, з відомими фільмами асоціації перекликаються. Дуже цікавий погляд, цікаво повернуті фотографії, так що можна поглянути, що ця фотографія, як вона знята, цікаво дуже. І саме насамперед те, що мені подобається, це так, як і різновид досугу в нашому місті. І це найкраще, чим можна зайнятися у вільний час. Слава Посадай також фотографує у стилі ню. Каже, їх роботи з Андрієм Рубловиком відрізняються, але прийшлися їй до вподоби. Ця виставка Андрія мені дуже сподобалась тим, що вона дуже екстраординарна. Вона дуже вишукана у кольорах, у позах, у цих прекрасних лініях дівчат. Вона казкова і неймовірна. Подивіться, і ви побачите, що автор просто вихватував з лінії часу цей кадр. У паркінгу виставка експонуватиметься один день, потім у галереї Рів'єра до 13 жовтня. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.